Заробляв на техніці, яка мала б використовуватись ЗСУ. Правоохоронці викрили на хабарництві директора Пустомитівської філії облавтодору Львівщини. Він здавав в оренду місцевим підприємцям спецтехніку, яка мала працювати для будівництва оборонних споруд у Львівській області в разі наступу ворога. Для цього посадовець укладав фіктивні договори, а прибуток від підприємців за користування спецмашиною отримував у власну кишеню. День оренди техніки, яка перебувала на балансі держустанови, коштував 20 тисяч гривень, і, власне, під час отримання чергового хабара посадовця затримали. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення.